Я разом з вами сьогодні буду думати про одну цікаву тему. Для яких цілий Бог творить храм? Для яких цілий Бог творить храм? І в яке місто не приїдеш, куди не прийдеш, всюди бачиш дві цікаві картини, або коли тобі роблять якусь екскурсію, тебе ведуть або в храми, або до пам'ятників. Ну і ти бачиш одне або друге. І кожне місто, куди б ти не був, воно наповнене або храмами, або пам'ятниками. На вашу думку, пару ваших версій. Чим відрізняється храм від пам'ятника? Добре, ще ваші версії. І то ідол. Цікава ідея. Будь ласка, ще може у вас є ідеї? Ну це ж теж храм. Це предмет гордості. Предмет гордості. Цікаво. Взагалі, в мене є така одна сама серйозна версія, чим відрізняється храм від пам'ятника. Пам'ятник – це така структура, статуя, яка говорить про минуле і від неї тягне сирістю, старістю. Храм – там, де поклоняються комусь, де служба, де живі люди, де живе життя, де є життя. Пам'ятнику життя нема. Це просто стоїть статуя, яка говорить про якесь минуле, від якої тхне сирістю. А храм – це те, де є життя, де поклоняються Богу і де є благословіння для Бога. Ви знаєте, думаючи про це, подорожуючи по Україні, я бачу дуже багато різних церков. І що дуже цікаво, в кожній церкві я бачу теж цих дві речі. Бачу храмів і бачу пам'ятників. Пам'ятники – це такі правильно, гарно в діті, від яких не сирістю. І храми – це люди, в яких є життя, які мають життя, в яких є життя, в яких рухається життя. Я хотів би сьогодні для вас запропонувати запитання. Хто ви? Пам'ятник чи храм? Дорога. Пам'ятник чи храм? Пам'ятник чи храм? Це з сторони вийшло. І тому ми зможемо сьогодні провести аналіз. Ви не проти? Провести аналіз нашого життя. Я більше вірю, що ви храми. Я вірю, що у вас все добре. Але все ж таки, я думаю, пізно, коли ти прийдеш в небо і вже аналіз якийсь проводити, або десь перед вічністю. Краще це зарані зробити аналіз і попробувати подивитися, хто ж я такий, наскільки, хто я, на кого я похожий. Тому відкривайте. Друга книга Хронік. Якщо у вас російська Біблія, друга книга Паралепоменон. В українській Біблії друга книга Хронік. Другий розділ. Якщо у вас російська Біблія, з другого по третій вірш. Якщо це українська Біблія, з третього по четвертий вірш. Отож, друга книга Хронік, другий розділ, з третього по четвертий вірш. Якщо російська Біблія, друга книга Паралепоменон, другий розділ, з другого по третій вірші. Ось я, Соломон, будую храм для імення Господа Бога мого, щоби посвятити його йому, щоб кадити перед його лицем запашне кадило і для постійного покладання хліба та для цілопалення на ранок і на вечір, на суботи і на молодики, на свята Господа, Бога нашого, навіки це над Ізраїлем. А храм, якого я будую, великий, бо Бог наш більший від усіх богів. І так, перший храм, який будується в історії людства, храм Соломона називається, хоча Давид все зібрав для того храму. На вашу думку, по чиїй ініціативі був побудований храм? Давида. Дякую. Давида. Він вийшов з дому, дивлячись на свій кедровий гарний дім, він звернув увагу на шатро. Палатку, в якій був ковчег. Присутність Бога. І в нього почало щемити серце. Я живу в такому прекрасному, пишному, кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться в палаці. І в нього прийшло бажання побудувати храм. Бог не дозволив йому будувати в зв'язку з тим, що він багато людей вбив, і сказав, побудує твій син Соломон. Те, що в нас живе Дух Святий. Чия ця ініціатива?
Бог може поселитися в нас сам, без нашої волі? Ні, це теж наше рішення. Чуєте? Те, що Бог живе в нас, це наше рішення. Якби ми Богу не дозволили поселитися в наше життя, Він ніколи насильно не може поселитись в людині. Це наше чисто рішення. І от ми дозволили Богу, Він війшов в нас, і ми хто, Біблія каже? Пам'ятники чи храми? Храм Бога живого. Амінь? Храм Бога живого. А тепер запитання, чи є ми цим храмом? Наскільки є ми цим храмом? І дуже гарне порівняння з тим, як Соломон будував храм. І так хочеться, щоб ми були дійсності настоящими храмами. Так хочеться, щоб цей храм, він був настільки великий, пишний і благословений, який побудував Соломон. І щоб в цьому храмі здійснювалося не менше Божої благодаті, як було там. Давайте подивимось, для чого Соломон побудував храм і які ми можемо взяти для себе з цього уроки. Він каже, ось я будую храм для імення Господа, Бога мого, щоби посвятити йому. Дивлячись на віруючих людей, на більшість віруючих людей, я би навіть так сказав, я бачу одну цікаву закономірність. Вони прийшли до Бога, щоби щось від нього отримувати. Оце мені дай, і це мені дай, і це мені зроби, і це мені зроби, і це мені дай, і це мені дай, і все время мені щось давай. Соломон каже, що він не побудував храм для того, щоб серед них був Бог, якого би можна було постійно требувати. Дай, зроби, захисти, дай, зроби, захисти. Він не для цього побудував храм. Він каже, що я побудував храм для того, щоб посвятити його, кому? Йому. Богу. Друзі, якщо ми прийшли до Бога, щоб нам було добре, нам ніколи не буде добре. Ми мали прийти до Бога для того, щоб радіти Його присутністю, щоб прославляти Його, щоб дякувати Йому, що Він нас спас. І як наслідок нам буде добре. Як наслідок нам буде добре. Євангелія благополуччя, вона сьогодні полонила весь світ. І сьогодні вона настільки сильно проповідується, що ми думаємо до Бога прийти для того, у нас буде класний шлюб, буде достатньо грошей, у нас буде здоров'я, що не сказав, все буде. Не для цього ми приходимо до Бога. Ми приходимо до Бога для того, щоб звільнитись від аду і туди не попасти. Для того, щоб мати вічне життя і насолоджуватись з Богом. А як прожити нам життя, це вже Його Божа воля для кого? Для нас. Соломон побудував храм для того, щоб посвятити його йому. Запитання. Чи належить ваш футляр Господу? Чи посвятили ви свій футляр для Бога? Думаючи про це запитання, я прийшов до одного цікавого висновку. Читаючи апостола Павла, послання до римлян, я почав дивуватися. Він пише до церкви. Церкви, яка вже довго, пару років існує. І він пише до цієї церкви цікаві слова. Римлянам 12:1. Що там написано, згадуєте? Отож, умоляю вас, браття, і я думаю, сестри, милосердям Божим. Кого умоляє? Невіруючих людей? Відпавших людей? Церкву. Чуєте, так? Він умоляє церкву. І він каже, умоляю вас, браття, милосердям Божим. В чому він їх умоляє? Каже, повіддавайте ваші тіла куди? В жертву. Яка ця жертва має бути? Жива, свята, благоугодна Богу і як розумна служба наша. Повіддавайте ваші тіла в жертву. І це одне із самих складних запитань, яке сьогодні звучить до церкви. Ми живемо в час постмодернізму, в час, коли все має бути мені і для мене, коли весь світ має крутитися навколо мене і все має бути тільки мені. Всі реклами направлені на те, будь тобі зроблять, тобі дадуть. Я часто буваю в різних церквах, і найбільше, знаєте, які свідоцтва мені хочеться почути? Я цього тижня 8 годин провів спілкування з Богом.
І це було так класно. Бог мені нічого не дав, нічого не пообіцяв. Я просто ним понасолоджувався. Хороше свідоцтво? Чи нема від чого радій? Мені сьогодні жінка зробила те і те. О, класно, мені сьогодні жінка зробила. А мені жінка нічого не зробила. Я сьогодні просто говорив жінку, я дарував їй себе. Я дарував їй спілкування, я дарував їй радість, я дарував їй посмішку. Я нею захоплювався, я говорив їй компліменти. Який я щасливий. Чули такі свідоцтва? Ну, щось дуже рідко. Я не чую такі свідоцтва. Мені зробили, мені дали, для мене приготували. І з таким ми приходимо до Бога. І от коли ми з такими настроями і бажаннями приходимо до Бога, що ми чекаємо від Бога? Що Він повинен знову мені, все мені, обратно мені, і своєрівня мені, і тільки мені, і все для мене. Тут сказано, повідавайте ваші тіла в жертву Богу. І ця жертва має бути свята, чиста, непорочна. Тобто ми маємо ходити перед Богом чисті, не щось мати від Нього, а жити перед Ним чисто. І знаєте, що буду мати я і ви, коли будемо жити перед Ним чисто? Він зможе мене використати. Він зможе через мене прославитись. Він зможе через мене міняти світ. Коли я буду жити в цьому храмі чисто і свято, Він через мене може прославлятись. Він каже, ця жертва має бути жива. Ми любимо читати Біблію тоді, коли вже нема чим зайнятися. А знаєте, коли треба читати? З самого ранку, коли мізки вільні. Вони нічим не зайняті. Вони живі. Вони всі направлені на Бога. Ти перед Ним. Ти готовий все почути найкраще. І ти перед Богом. Саме унікальне відкриття люди робили зранку, коли просинались. Не був вільний розум, порожній шлунок, і вся кров була тут. Вся кров була тут. І вони грандіозні речі робили для Бога. Жертва має бути жива. Коли ми прийшли до Бога, хто з нас коли? Згадайте себе і зараз. Ви зараз живіші для Бога, ніж тоді були? Тобто ви краще читаєте Біблію, ви більше молитесь, ви більше свідкуєте про Христа, ви більше справ для Бога зараз робите. Якщо ні, то в нас сталася одна цікава річ. В живої жертви є одна проблема. Знаєте яка? Вона може злізти з жертвенника. Якщо мертву жертву ти поставив на жертвенник, то вона так, як поставив, так що і буде стояти, поки її ніхто не зрухає. Ну коли живу жертву поставити на жертвенник, іноді вона може втомлюватись стояти або сидіти на цьому жертвеннику, лежати на ньому. І що вона робить? Починає сповзати. І висить вже одним пальцем, тільки держиться. Все остальне вже висить, в світі вже. Тому коли ми прийшли до Бога, ми були живі. Для нас нічого не було, щось для нас важливе. Ми для Бога свідкували, ми розказували, ми жили, ми читали Біблію, ми молились, ми на всіх групах, ми до сусідів, ми туди, ми сюди. І з роками в Біблії кажуть люди, що ми стаємо мудріші. Нащо себе розтрачати? Ми починаємо злазити з жертвенника. Якщо ви вже почали злазити з жертвенника, і ви побачили, що ця любов, яка була у вас на старті і зараз, вона дуже потухла. Треба попросити Бога пробачення. Треба вернутись на жертвенник. Вернутись на жертвенник. І не просто вернути туди щось одне, все своє єство, всі свої фінанси, все своє життя по-новому покласти на жертвенник. На старті нашого одруження я дуже багато їздив і подорожував, навіть, напевно, ще більше, як зараз. І коли в нас було двоє маленьких дітей, кожен раз, коли я їхав з дому, дружина зі сльозами мене відпускала. Я бачив, як їй важко, трудно, як вона це все переживає. А потім настав один момент, я їду, і вона така рада, така щаслива, обнімає мене, благословляє. Не просто відпускає, а благословляє мене. І я їду, і такий Бог, так гарно мене Бог використав. Я вертаюсь додому і думаю, інтересно, що сталося? І я питаю жінки, дружину, що сталося? Якось ти так помінялася до моїх поїздок.
Вона каже, я посвятила тебе на жертвенник. Я віддала тебе в руки Божі. Я сказала, Господи, використовуй його, як ти хочеш. І я буду кожен раз благословляти так, як ти будеш його використовувати. І Бог дійсно почав рясно нас благословляти. Друзі, посвятити своє тіло Богу, все тіло Богу. Один із самих таких непростих випробувань був, це коли я був директор, комерційний директор фірми, я заробляв більше $1000. Це був 99-й рік, великі гроші для мене були, шалені гроші. Я заробляв такі, і один дзвіночок в п'ятницю ввечері. Авраам Байбл такий, живе в Рівному. Каже, хочу зустрітись, я приходжу на зустріч. Каже, хорош зарабатувати деньги, пора служити Господу. Я кажу, я служу Господу, я діякон церкви, я керівник молоді, я кожен тиждень щось зроблю для Бога. Ти не поняв, хорош зарабатувати деньги, пора повністю служити Господу. Кажу, коли? В понедельник. Я ж комерційний директор. Нічого страшного, Бог все устроїть. І я вже вівторок був Авраама. Бог все устроїв точно. І це було нелегко. І це треба було прийняти рішення, тобі треба все залишити, тобі треба всеціло себе посвятити Господу. І коли ти жив на $1000 в місяць, тобі треба перейти на якихось 70. Різниця трохи відчувається, правда, так? Да? 70 і 1000. У тебе двоє дітей. І тобі треба за щось жити. Посвятити Господу. Посвятити Господу – це означає, як Господь хоче так слідувати Йому, і щоб цей храм, оце тіло, воно було використане для Нього. Тому перше, чим храм відрізняється від пам'ятника, це те, що храм належить Господу, і Бог там звершає своє служіння, Бог там звершає свою працю, там проходить прославлення Бога. Друге, для чого вони побудували храм? Так цікаво. І тут сказано, для чого вони побудували храм – щоб кадити перед його лицем запашне кадило. Перший вічний огонь був в храмі Соломона. І оце кадило, яке там горіло, там була така воронка, і звідти горів огонь. Запашне кадило. І от воно горіло перед лицем Бога, воно говорило про те, що ізраїльський народ має потребу в Бозі. І коли цей огонь гас, це говорило про те, що їм Бог вже не треба. Але там 24 години були священники, які дежурили, і цей огонь горів 24 години. 24 години горів огонь. З чим порівнюється в Новому Завіті оцей запашний фіміам старого? Підкажіть на мені. З чим в Новому Завіті порівнюється оцей фіміам в Старому Завіті? Пастор показує знак. Чим? Молитвою святих. Молитва святих – це запашний фіміам перед лицем Божим. А тепер запитання до нас, друге. Скільки часу протягом дня ви молитесь перед Богом? Це й говорить про те, наскільки Бог нам потрібний протягом дня. Остання така фраза, яку я почув, мольнувся. Знаєте, що означає мольнувся? Це коли на одне коліно став, і коли друге опускається, щоб стати, те вже піднялось. Оце так молитви святих виглядають останнім часом. Більше того, коли я думаю про молитви святих, чогось мені на розум зразу приходять цигани. Нема тут циганів? Цигани. От коли йде напроти вас циган, що ви думаєте? От йдете ви, напроти йде циган. У вас нема циганів в Кіровграді? А? От коли вони йдуть проти вас, що будуть робити? Просить, дай, дай. Знаєте, що думає Бог, коли дивиться на баптиста, який заходить в молитовну кімнату? Зараз буде просити. Дай. І це дай, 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 і це дай. Цигани. Ну чим ми відрізняються від циганів? Чому коли ми їх бачимо, нас дражнить, а Бога немає дражнень, коли він нас бачить? Молитва не для цього створена. Біблія каже, що молитва – це діалог.
Діалог – це ми говоримо, Бог слухає, Бог говорить, ми слухаємо. І ми маємо спілкування з Богом. Це в присутності Бога, ми спілкуємося з Ним. Апостол Павло, пишучи до солонян, він каже, без перестанку моліться. Другими словами, він закликає нас 24 години на добу бути в молитовному стані. Молитись перед Богом, як запашний фіміам, як наша потреба перед Ним. Як цього досягнути? Декілька ідей. Перше, якщо у вас є мобільний телефон, зробіть так, щоб він кожну годину дзвонив. Можете зробити? Кожну годину нагадування. Це реально. Мій годинник кожну годину пілікає нагадування. Кожну годину. І коли він пілікає нагадування, на екрані висвітлюється розп'яття Христа. Знаєте, що це говорить? Зупинись. На 5 хвилин. Подумай, як ти прожив годину. Подякуй за цю годину. Прослав Бога за цю годину. Поспілкуйся з Богом. Скільки корець викурює сигарет в день? Від 20 до 30. 20 саме менше. Корець в день викурує мінімум 20 сигарет. Якщо взяти, що він спить 7 годин, скільки залишається? 17. Поділити на 20, це кожних 45 хвилин. Він знаходить 5 хвилин, щоб викурити сигарету. Знаходить? Га? Да. Він умудряється кожних 45 хвилин знайти 5 хвилин, щоб викурити наступну сигарету. Що ми не можемо кожну годину знайти 5 хвилин, щоб поспілкуватися з Богом? Можемо. Автор 118-го псалма каже, 7 раз денно я славлю Господа. 7 раз денно я славлю Господа. Треба тільки звичка. І от коли б ми кожну годину на 5 хвилин зупинялись, і ми могли б думати, як я прожив годину, якби я мав прожити наступну годину, якби моє життя мало бути, наше життя стане краще. Не просіть нічого в тих 5 хвилин. Славте, звеличуйте, захоплюйтесь Богом. Прославляйте вашого Бога. Ну, нехай, якщо ви 4 хвилини будете славити, одну можете попросити. Я думаю, що ви знаєте, що є 5 видів молитви. Знаєте, так? Да? Молитва прославлення – це коли ми захоплюємося тим, який наш Бог, його атрибутами і його сутністю. Молитва подяки – це коли ми дякуємо Богу за те, що Він зробив. Молитва сповіді, коли ми сповідуємося перед Богом в своїх гріхах і називаємо їх по імені. Молитва ходатайства – це коли ми заступаємося за інших людей, бо ми священники, Біблія каже. І молитва за себе. І вона дуже гарно описана в молитві «Отче наш». Як молитись за себе. Щоб через мене святилось Боже ім'я, щоб через мене Його царство на землі ширилось і було як на небі, щоб через мене була Йому слава. Оце так людина мала би молитись. І виходить, коли ми починаємо міняти наше молитовне життя, міняється все. Вчора, цікаво, увечері ми ще мали зустріч з групою такою сімейною чи з групами. І мені задали запитання, яка ейфорія або висота інтимних стосунків. І я кажу, коли чоловік задоволений тим, що задоволена жінка. Це ейфорія. Це планка. Це вишина. Ви знаєте, коли ми задоволені просто тим, що ми діти Божі, це вища планка християнства. Мені нічого не треба від Бога. Я нічого не буду в нього просити. Я нічого не буду в нього молити. Досить те, що він мені дав. Досить. Я спасений. Алілуя! Хіба ж цього недостатньо? Ми в присутності Бога. Люди одружуються для того, щоб мати якусь вигоду. Ми народжуємо дітей, щоб мати якусь вигоду. А виходить, все це для нашого втішення, для нашої радості. Нам треба міняти своє відношення, своє ставлення. Нам треба почати міняти ставлення до Бога. Господи, я буду тебе славити. А він каже, ще слова нема вас на язику, і я вже знаю. Каже, я буду турбуватись про вас, я буду благословляти вас. Коли? Коли ми будемо захоплюватись ним, коли ми будемо його величати, коли ми будемо його прославляти, коли ми будемо відкриті йому служити, коли ми будемо вести таке життя, все те, що нам треба, Бог дасть. Гарантія дасть. Ви знаєте, коли я прийняв рішення
уходити з бізнесу. Я не мав ні хати, ні нічого. На жінкою було дві сумки одежі і дитяче ліжечко. Нічого не було, абсолютно. І коли я прийняв уйти, я назбирав трошки грошей. І в понеділок, останній робочий день, я купив газету. Думаю, буду шукати квартиру під ці гроші, які в мене є. І знаєте, в першу квартиру, яку я подзвонив, я в неї зайшов. Більше ні в яку не заходив, нікуди більше не дзвонив. От я зайшов в першу квартиру. У мене було 9600 доларів. Я зайшов в трьохкомнатну квартиру. Таке враження, що там ніхто нікуди не збирається уїжджати. Все в повному житті. Вазони цвітуть, коври на землі, шкафи повні посуди, холодильник, стиральна машинка, автомат, телевізор, магнітофон, штори, тюлі, все є. І мені так інтересно. Пройшовся я по всій квартирі, квартира мені дуже понравилась. Продавав я армянин. Ну що? Кажу, класна квартира. Він сказав 9 тисяч. Кажу, беру за 9 тисяч квартиру. Ну клас, ти хороший чоловік. А йшовши, думав, яка класна обстановка, меблі нові такі, класні, все. Він каже, а тобі як все? Кажу, ну, мені дуже понравилось. Ти очень-очень хороший чоловік. 9500 забирай все. Тоже циган. Все забирай. Там меблів і всього було на 1500. Каже, 9500 забирай все. А в мене 9600, ще 100 доларів, щоб прожити місяць. І знаєте, що там було? Він мені дав список, все, що є у квартирі. Коридор, обувна щотка – одна штука, обувна паста – одна штука. Коли ми думаємо про Бога, коли ми вибираємо Бога, коли ми вибираємо Боже і для Бога, Бог благословляє нас. Він дає нам. Він робить для нас чудеса, які ми навіть і не думали, і навіть би навіть так і би навіть не молились. Я пам'ятаю, колись, як тільки мав одружуватись, я молився: Господи, дай мені якусь бабушку, щоб я її доглядів, щоб хоча б якась однокомнатна квартира для нас була. От така жертва була в мене перед Богом, така молитва. От так ми можемо просити. А він мені дав не бабушку і не однокомнатну. Розумієте, да? Тобто він знає. Якщо ми вибираємо йому служити, він знає, що нам треба. Він знає, що нам дати. Він знає, як благословити. Нам треба просто спілкуватися з Богом, кадити перед Його лицем запашне кадило, бути перед Ним в любві, насолоджуватись Його спільністю, бути відкритим, щоб Він нас міг використати. Остальне Біблія каже, додасться. Остальне додасться. Бог дасть нам те все, що нам потрібно. Третя річ, для чого вони побудували храм – і тут так цікаво сказано, і для постійного покладання хліба, і для цілопалення, і на ранок, і на вечір, і на суботи, і на молодики, і на свята Господа нашого Бога навіки це над Ізраїлем. Друзі, ми прийшли до Бога для того, щоб служити Богу, а не щоб Він служив нам. І тут сказано, що вони побудували храм, щоб там 24 години на добу було служіння для Бога. Єврей, кожен єврей, який согрішав, він міг будь-який час дня і ночі прийти туди в храм і принести жертву. Друзі, оцей храм, який ви бачите, він має служити Богу. Думаєте, мені нічим зайнятися в Рівному? Щоб перти з Рівного аж сюди, в Кіровоград? Мені є там чим зайнятися. У мене отако служінь і зайнятості. Але коли Бог хоче, щоб я був тут, я що роблю? Все кидаю, їду сюди. Каже, їдь туди, я все кидаю, їду туди. Мій син мені каже, тато, чого ти туди їдеш? Ну, в Рівному в тебе куча служінь, тебе стільки запрошують, чого ти їдеш в Кіровоград? Кажу, Бог каже, сина. Бог каже, і ми їдемо. Дзвоню я одному своєму родичу, 9 годин вечора, клієнт поза зоною досяжності. Дзвоню в 9 годин ранку, клієнт поза зоною досяжності. Дзвоню в 11, клієнт появився на зв'язку. Кажу, інтересно, де ти був? Як, де я спав?
І що ти, кажу, виключаєш телефон? Ну да, чому не маю турбувати там цілий вечір і ще ранок? Кажу, згадай момент, коли я попав в аварію. 2 роки тому я попав в аварію. Це була 11-та година вечора. Кажу, якби я подзвонив тобі, ти би зміг мені допомогти? Зміг чи ні? Як, якщо телефон виключений? Я би йому не додзвонився. А мені треба була допомога. Він мій ближчий родич, рідний брат моєї дружини. Клієнт поза зоною досяжності. Давайте задамо собі третє запитання. Як часто я в зоні досяжнення Господа? Скільки часу протягом дня він може мене використати? Скільки часу протягом тижня він може мене використати? Як часто я на зв'язку перед Богом, щоб він міг мене використати на служіння для нього? Чи готовий я 24 години в добу послужити? Якось один чоловік свідкував на конференції, чого він прийшов до Бога. Він каже, знаєте, що я прийшов до Бога? Дуже просто. Моя жінка була вагітна. У неї почались схватки. До Рівного треба було їхати 60 кілометрів, щоб вона вродила. Це була неділя. З неділі на понеділок. Каже, я обігав всіх сусідів, всі п'яні. Каже, в мене осталась одна мисль. Там поселився Штунда. Піду я до нього. Божу його в 3 часа ночі, він встає. Трезвий, світлий. Що треба? Завести жінку в роддом. Без питань. Не просто везе. Молиться за мою жінку, що вона щасливо доїхала. Ми доїжджаємо, жінка родить. І я подумав, я хочу бути людина, яка може будь-який час дня і ночі послужити іншим людям. Ну, для цього треба стати штундою. Він покаявся. І жінка покаялась. І вони прийшли до Бога. Чим я відрізняюсь від своїх сусідів? Ви знаєте, чому мої сусіди почали цікавитись Богом? У мене в під'їзді живе 2 чоловіка нормальних. Все остальне жінки. І один із них я. І знаєте, що я роблю? Я мив під'їзд. І коли вони виходили і дивились, вони були в недоумінні. Ти хто такий? Вони знали, що я директор біблійного інституту. І вони дивились на мене. Ти точно директор? Я кажу, ну да. А як це зі шваброю? А що, директор не може бути зі шваброю? Якщо в під'їзді грязно, то хто має помити? Якщо директор не помиє, то хто буде мити? І я мив. Півроку мив під'їзда. І люди почали цікавитись Богом. Вони почали задавати мені запитання. Що заставляє тебе бути такою людиною? Наскільки ми відкриті? Наскільки оцей храм? Це просто якась гарна назва, це якась гарна річ, чи це просто те, що може Бог використати будь-коли, будь-де, в будь-який час? У мене є одна сім'я, прекрасна сім'я. Ви знаєте, всюди, куди вони в гостях, вони миють сюди посуду. І всі люди з них дивуються. Ви ж гості, кажуть, да, в нас принцип. Коли ми йдемо до когось в гості, не то, що нам зготували їсти, не то, що нам накрили стіл, то, що після нас мають мити. Ми миємо всюди посуду. Якось я одну людину запросив до себе додому, коли в нього був день народження. Моя дружина спекла торт, і ми накрили йому стіл. Каже, з днем народження тебе. І він такий, каже, ми вирішили тебе привітати з днем народження. То чого ви до мене не прийшли? Кажу, ну до тебе просто прийти, ти до нас прийди. Чого ти маєш день народження і ще сам все готувати? І ми прийняли його вдома. І для нього це було як кінець історії життя. Каже, ти що, як класно. Тебе день народження, тобі всі почесті, тебе запросили, тебе накормили, тобі не треба посуду мити, тобі треба на базари бігати. Тобі зробили день народження. Друзі, послужити. Пропонуйте людям свою допомогу. Пропонуйте братам і сестрам з церкви свою допомогу. Кажіть їм, чим тобі можна допомогти, як можна тобі послужити. Давайте вчитися, щоб цей храм служив Богу. І 4-та, остання річ, яка є в цьому тексті, і, напевно, вона сама сильна. А храм, якого я будую, великий. Бо Бог наш більший від усіх богів. Скільки стульчиків у вашому храмі?
Хто знає? Один. А? Один. Тебе один, так? Да? А тут скільки стільчиків, хто знає? Секрет. Я порахував. Скільки стульчиків у вашому храмі отут? Який храм Соломон побудував? Великий. Іноді в нашому храмі один, два, п'ять. Я питаю людей, яка ваша церква? Люди кажуть, 320 членів. Кажу, точно, може, п'ять. Ви знаєте, скільки в нас членів церкви? Скільки отут є місце скільком людям? Скільком людям я отут готовий послужити? Це всі мої члени церкви. Не всі, хто по списку. Не всі, хто по цьому. Скільки отут є стульчиків? Скільком людям я член церкви? Бог говорив до мене про ці речі. Я коли покаявся, я ненавидів свого тата. І за того, що він не дав мені дєтства. Все моє дєтство було – це корова, городи, кури, качки, свині. Це було все моє дєтство. Я жив біля річки. Якщо я в день 5 хвилин заскочив в неї, щоб сполоснутись і вискочити, то це було велике щастя для мене, коли я встигав це зробити. Всі мої друзі там лежали, копались, проводили час. У мене не було жодної неділі вихідної. Всі хлопці йшли дивитися, як футболи грають на стадіоні, а я корову пас. Я настільки воспротивився проти тата, що він спортив все мені життя. Я просто його ненавидів. Відколи я прийшов до Бога, Бог почав мене про це турбувати. Я почав молитись за тата, постити, щоб тато покаявся. І одного разу, коли я був на конференції, яка називалася «Отцовство про батьківство», там треба було написати, чим ти похожий до тата. І я тому, хто вів конференцію, сказав, у мене з татом нічого спільного. У мене все від мами. Каже, таке не може бути. Тебе багато від тата. Тобі треба просто сконцентруватись. Каже, у мене нема нічого від тата. Каже, в тебе багато від тата. І я сів і почав все ж таки думати, що в мене від тата. І я знайшов 10 речей в своєму житті, що це від тата. І я почав плакати. Багато мене тато навчив. Дуже багато прекрасного. І я почав перед Богом сповідуватись за це. Почав просити Бога пробачення. І ви знаєте, я отут розширив серце, дав право Богу його розширить. І Бог поставив ще один стульчик для тата. І коли я приїхав додому, обняв тата, поцілував і попросив в нього пробачення, тато зробив цікаву річ. Вперше в житті він теж мене обняв. Тато мене ніколи не обнімав, не цілував. Тато мене обняв, поцілував, сказав, синку, я тебе теж люблю. Через рік часу мій тато став членом церкви. Отут знайшовся стульчик. Ми можемо молитись за людей. Ми можемо взивати за людей, а стульчиків тут нема. І ми не поможемо цим людям. Ми зможемо помогти лише тим, кого ми вмістили в своє серце. Чи лише тільки до тих людей Бог може нас повести і використати. І якщо тут нікого нема, то через нас ніхто не прийде до Бога. Чуєте, так? Якщо тут нікого нема, то через нас ніхто не прийде до Бога. Якщо тут буде ваше село, ваша вулиця, ваш дім, ваш під'їзд, ваші рідні, якщо тут вони будуть, і для них будуть стульчики, Бог через нас буде приводити їх до Бога. У мене була ще одна твердиня, і це була така капітальна стіна, що її тільки, напевно, ну я не знаю, хто, якась атомна війна могла тільки зрухати. Тут не було місця для лінивих людей. Взагалі не було місця. Я взагалі думаю, нащо ці ліниві люди на світі? Це якесь як іздівательство над світом. Що Бог зробив? Почав руйнувати цю стіну. І дав мені двох лінивих хлопців. Це просто... Це ульот, якщо так можна сказати. Вони були настільки ліниві, як в цій касті, як два лежать під грушкою, і один каже, якби ця грушка, і мені прямо в рот. А другий каже, і хочеться ще тобі говорити. Оце таких два лінивих хлопці мені Бог дав, два рідних брата. Каже, ти маєш їх привести до Бога. Каже, Господи, змилуйся, умоляю тебе. Що хочеш, ну не тих хлопців до Бога. І коли отут Бог зруйнував оцю капітальну стіну, і тут я поставив стульчики для них, вони зараз члени церкви, вони одружились, прекрасні хлопці, живуть для Бога, служать. Алілуя. Розумієте, так?
є місце для них. Кому вам треба? Для кого вам треба поставити стульчики? Чому ще люди, які навколо, вони не з Богом, які вас оточують? Попросіть Бога зруйнувати ту стіну. Розширить ці межі. У нас в Рівному є центральна церква, Басівкутська називається. Вони 3 рази стіни свої руйнували. Тепер там на 1000 місць сидячих. Настільки вони зруйнували стіни, побудували, щоб людей можна було вмістити. 3 рази вони перебудовували свій храм. Дав би Бог, якби наш храм отак розбудовувався, розростався, щоб була служба для Бога. І ще одне щось має бути в храмі, щоб люди йшли до Бога. Картини. Сьогодні вже сестра свідкувала про ці картини. В нашому храмі є картин. Плід Духа. І там є 9 картин. Любов, радість, мир, довготерпіння, здержаність, кротість, віра, милосердя. Як ви думаєте, якщо ці картини ледь тільки чуть-чуть намальовані, будуть йти люди до Бога? Га? Будуть привлікати нас ці картини? Ні. Ми маємо просити Бога, щоб він ці картини домальовував. Ми маємо з своєї сторони прикладати всі зусилля, щоб ці картини малювати. І чим ці картини прекрасніші намальовані, тим більше людей прийде до Бога, тим більше людей захочуть йти до Бога. Люди будуть бігти до Бога, якщо ці картини в належному стані, в належному вигляді. Нам завжди хочеться любуватись гарною картиною, чи не так? Правда? Якщо ви бачите гарну картину, до неї притягує. Вона як жива, як істина, просто притягує. І от коли ці картини, любов, радість, мир, довготерпіння, здержаність, кротість, віра, вони будуть домальовуватись, і чим більше будуть похожі на біблійний образ, тим більше людей прийде до Бога. Бажаю вам бути храмами, великими храмами. Настільки великими, щоб наступний раз, коли я приїду в Кіровоград, ви збиралися хоча б в 300 залному місці. Ви не проти? В залі на 300 місць. Ну, понятно. Зачем 15 людям сидіти в залі на 300 людей? Щоб ваш храм зріс. А він зросте, якщо тут, а наші храми кожного, що? Будуть зростати. Якщо тут буде багато стульчиків. Розумієте, так? Якщо тут будуть гарні картини. І цей храм буде рости. Він буде рости, він буде змінюватись. І Бог буде благословляти. У 2012 році ми почали, у 2002 році ми почали в Рівному церкву нашу благодать. 10 людей. Ми прийняли рішення, що не будемо приймати ні одну людину з інших церков. Будуть тільки ми 10 людей. Ми постили, молились. І через півроку зробили перше зібрання. Ми зареєстрували церкву, і в нас не було зібрань. У нас були тільки групи. І от через півроку ми вирішили зробити перше зібрання. І в нас на зібрання прийшло 80 людей. І це були почти всі невіруючі люди. Перший же рік ми хрестили 30 людей. Другий рік ми хрестили 70 людей. І ми на сьогоднішній день, 12 років в нашій церкві, ми 320 членів маємо. І 3 нових церкви в місті Рівному по 70 людей. Бог реальний діяти. Чуєте, так? Бог одинаковий в Кіровограді, в Рівному, в Києві. Розумієте, так? Одинаковий. Все залежить від того, наскільки там люди, які хочуть розширяти своє серце. Розширяти своє серце. Приймати людей. Приймати людей. Ми ходили на бомжатники і збирали людей з мусорників. Ми ходили до наркоманів, відкривали центри. Ми ходили в школи, в інтернати, ми ходили в інститути. Де тільки можна було йти, ми всюди ходили і проповідували Христа і хотіли допомагати людям. Ми мили під'їзди. Ми прибирали вулиці, ми робили дитячі площадки, ми їх красили, варили, робили там якісь речі. І ми старалися зробити все, що можна зробити. Ми не чекали, що люди прийдуть до нас. Ми йшли до людей, робили речі. І ми міняли зали один за другим. Спочатку в нашому залі було 100 людей, потім на 300 людей. Зараз наш зал на 740 людей і біля 500 людей ходить на зібрання. І це радує. Радує серце, що Бог благословляє, що рухається, є життя. І не із-за того, що хтось там умніший, хтось гірший. Все залежить від того, наскільки наш храм, кожного, він відкритий, щоб там служили Богу. Хай Бог благословить вас великою, рясною Божою благодаттю.
великим покаянням людей через вас, і щоб ваші храми привлікали людей до себе. Амінь? Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, Творець, що ти змилувався над нами, грішниками. Нас всіх чекав ад, тому що ми йшли проти тебе, і ти сказав, всі, хто грішать, будуть в аду. Але в Сині своєму ти зробив милість, ласку до нас. І твоя любов показала нам те, що ми можемо бути прощені, і ти нас простив. І тепер ми твої. Ти поселився в нас Духом Святим, і ми твій храм. Слава тобі за це. Господи, так хочу молити за кожного, хто є в цьому залі, за себе, щоб оцей храм, він всеціло належав тобі. І це була приємна жертва для тебе, як благоухання перед лицем твоїм. Хочу, Господи, молити тебе, щоб ми відчували залежність від тебе протягом 24 години. Ми в думках, в бажаннях, в хотіннях, в поступках, ми завжди молились, ми вчились цього, щоб, Господи, відчувати, що без тебе ми ніщо. І ми не можемо зробити жодного кроку, тому що тільки ти сильний нас повести так, щоб благословляти. Слава тобі за цю можливість, за кров, яка дає нам право приходити в твою присутність постійно. Дякую тобі, що ти дав дари нам, і ми тепер можемо служити тобі. І ти хочеш нас використовувати, грішних, падших, Господи, тепер освячених. Ти хочеш використовувати, і я славлю тебе за це. Це така велика привілей служити тобі, бути тобою використаним. І я радію цьому. І так хочу, щоб кожен з нас, він радів цьому, що ти можеш нас використовувати. І хай для нас це буде привілей і насолода. І молю тебе, Господи, щоб ти руйнував ці стіни, які ще є в наших храмах. Ти ставив ці стульчики для цих людей, для кого ще немає. Даруй нам віру, бажання, Господи, смиріння, каятись, сповідуватись і дозволяти тобі руйнувати ці стіни, щоб доставляти ці стульчики, і люди могли б каятись і навертатись. І ще молю тебе, щоб ти домальовував картини, картини благодаті твоєї, любов твою, радість, мир, Господи, добрість, доброту, довготерпіння, милосердя, Господи, здержаність, лагідність. Так хочеться, щоб ці картини в кожного із нас домальовувались чим скоріше, і ми з своєї сторони прикладали зусилля, щоб працювати над характером, і ми могли людям представляти тебе, бо ти, будучи на землі, сказав, я виявив вам Отця. І ти хочеш, щоб ми світові виявляли тебе, і тобі була за це слава. Хай ця церква буде благословена тобою. Хай люди тут каються, мудрості і благодаті для кожного члена і для пастора. Хай, Господи, їхні стіни розширяються, багато людей отримують спасіння. І багато слави хай буде тобі, як Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.